Вимірюємо ми за такими чотирма критеріями. Є світлофорна шкала, яка визначає, чи непублічна міська рада. Від 0 до 40% міська рада, яка набирає, вона є непублічна. Від 41 до 60 має низький рівень публічності. Від 61 до 80% задовільний рівень публічності. І 81 і 100% це зрозуміло, що дуже публічні міські ради. Варто відзначити, що публічних міст за результатами вимірювання цього року в Україні немає. Тому всі міські ради вони набрали менше 81% в плані публічності. Що з Чернівецькою міською радою? Минулого року ми презентували результати. Чернівецька міська рада зайняла 8 місце в загально українському рейтингу, і вона набрала у відсотковому співвідношенні 53%. В 2015 році ситуація дещо змінилася. Я хочу нагадати, що після презентації результатів минулого року була створена розпорядження міського голови робоча група, яка відповідно до тих наданих нами рекомендацій працювала і намагалася от власне впровадити в життя всі ті рекомендації, які нами давалися. Щось було впроваджено, щось не впроваджено. Досить багато моментів, я скажу так, було упущено, але багато і було зроблено. І це дозволило Чернівецькій міській раді дещо піднятися в цьому рейтингу. Хоча, чесно кажучи, я сподівався після презентації результатів минулого року, що цей підйом буде набагато карколомніший і що Чернівецька міська рада хоча б увійде в лідери по публічності. Але, на жаль, цей підйом є дещо таким повільним, і Чернівецька міська рада цього року за результатами публічності набрала 60%. Тобто є зростання на 7% в плані публічності. Чернівецька міська рада набрала 60% і всього-навсього не вистачило 1%, щоб оцей значок Чернівецької міської ради став зеленим, хоча б, щоб свідчило про публічність. Хоча, звичайно, що це не так багато. Я думаю, що при активній роботі виконавчих органів міського голови і, власне, депутатів, цей рівень може дуже суттєво зрости в досить такий короткий термін. Що стосується загального рейтингу, по індексу публічності Чернівецька міська рада зайняла п'яте місце шосте місце в загальноукраїнському рейтингу. Міський голова зайняв дещо кращі позиції. Він зайняв п'яте місце в загальному рейтингу, отримавши 65%. Минулого року міський голова отримав 56%. Я хотів би сказати, що власне порівняно з минулим роком дуже багато з'явилося інформації щодо роботи міського голови. Власне, була оновлена біографія, декларація міського голови. Позитивно відзначилось те, що міський голова регулярно взаємодіє з журналістами і громадою міста. Він використовує так само в цій взаємодії сучасні технології. Декілька разів міським головою були ініційовувалися громадські слухання і проводив консультації з громадськістю. Дуже позитивно ми хотіли би відзначити роботу над розробкою нового статуту територіальної громади, до якого активно долучалася громадськість міста і, власне, всі рекомендації громадськості при розробці цього статуту, вони враховувалися, і статут був успішно прийнятий на останній сесії Чернівецької міської ради. Серед недоліків публічності міського голови є те, що на сайті досі відсутня інформація про помічників і радників міського голови, немає всіх розпоряджень про призначення на посаду службовця заміщення вакантної посади, немає прогнозу соціально-економічного розвитку, і не всі рішення міського голови публікується на веб-сайті, а офіційні документи, ну якщо ви переглянете сайт міської ради, вони не систематизуються по категоріях, і фактично робота з документами міської ради вона є дуже складна. І ну, незважаючи на те, що сайт є досить такий інформативний, працювати з ним звичайному користувачеві надзвичайно складно. І сайт він не обладнаний такою хорошою системою пошуку та навігації, і погано структурований, і немає дружнього інтерфейсу.
Так само є недостатнім звітування щодо виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, щодо виконання місцевих цільових програм і щодо роботи виконавчих органів. Тобто звітування в цьому плані потрібно покращити і якось вдосконалити цю систему. Так само в місті раніше була застосована, запроваджена система управління якістю ISO, проте термін дії її сплив у 2011 році, і так зараз він не поновлювався. Не знаю, можливо, міська рада буде працювати над тим, щоб поновити ближчим часом цю систему.